Почала життя в новій країні, однак щоденно мріє про повернення на батьківщину. Відкритий продовжує цикл сюжетів «До дня біженців. Серцем вдома». Сьогодні ми розкажемо про дніпрянку, яка вже 3 місяці в Чехії. Там змогла не тільки адаптуватися, але й продовжила займатися улюбленою справою – хореографією. Як Анна Міщенко підкорює танцпол та серця європейців, наша Дар'я Пшенична далі. Чехія, Прага. Це мальовниче європейське містечко вже 3 місяці – новий дім дніпрянки Анни. Вона евакуювалася сюди в березні, однак надовго залишатися не планувала. Ми тікали від війни і не можу сказати, що ми навіть дивилися, куди ми тікали. Чехія та Прага надає мені відчуття безпеки, надає мені відчуття, що я не сама. Тут дуже підтримують люди. Та дуже багато українців, що не може мене не радувати. Однак план перечекати та повернутися вже за місяць змінився. Сидіти, склавши руки, дніпрянка Анна не звикла. Тому вирішила поєднати приємне з корисним. Я вчителька танців, тож наразі викладаю тут, веду тренування. Також кожної суботи проводжу тренування зі стретчингу для українців безкоштовно. Ми збираємося, трішечки хейтимо москалів, трішечки розтягуємося. Я відкривала цю групу для того, щоб люди, які наразі приїхали в Прагу, розуміли, що вони тут не самі, що ми тут разом будемо підтримувати один одного до перемоги. Крім цього, Анна проводить благодійні танцювальні заняття, а усі зібрані кошти перераховує на допомогу Україні. Дівчина каже, адаптуватися у новій країні було нескладно. Сприяли людяність чехів та віра у перемогу України. У Празі я відчуваю дуже велику підтримку з боку місцевих та українців. Наразі дуже багато центрів допомоги, дуже багато льготів для українців, дуже багато пунктів, де роздають їжу, де роздають речі, роздають побутові прилади, які можуть знадобитися в хазяйстві. Дуже багато підтримки, дуже багато чехів надає безкоштовно. А ще, зізнається дівчина, саме нова країна по-справжньому пробудила всередині неї патріотичний дух. Я в перший раз у житті саме тут приготувала борщ. І саме в Празі я відчуваю, що мені потрібно бути трішки більшою українкою, ніж я була до цього. Тому що тут живе дуже багато українців, дуже багато ходить в вишиванках, дуже багато ходить з українськими прикрасами. Однак без сліз Україну не згадати, каже Анна. Як би добре не було у гостях, та додому хочеться. Я дуже сумую за Україну. Я дуже сумую за своїми батьками. Я дуже сумую за нашими людьми. Я дуже сумую навіть за нашою землею. Я приїду, буду цілувати все, кожен куточок, кожен асфальтик у своєму рідному місті. Поки що Анна ще в Чехії, однак думками вже давно на батьківщині. У планах безліч справ, однак найголовніше – відсвяткувати перемогу. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».